Здивований? На уроках з магії я була найкращою в класі. Таке зцілення для мене дрібниця. Уроки магії? То у Сінігамі є школа? Чи як? Щось типу того. Ітіго, скажи краще, як це пити? Як пити? Стромляєш соломинку і п'єш. Ось і все. Соломин? あれまた一緒にいる Ви двоє знову разом? 君たち Щось ви дуже добре розумієтесь. Мізуїро, ти що, дурень? Ми схожі на друзів? Поглянь на нас.